станом на 15 березня 2021 року в Одеській області зареєстровано 98 249 випадків коронавірусної хвороби, підтверджених методом ПЛР. Ситуація по Одесі. В місті зареєстровано 45 330 випадків коронавірусної хвороби, з яких 303 пацієнта знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні. 217 пацієнтів знаходяться у важкому стані, 4 пацієнта на СІПАП, у 82 пацієнтів стан середньої важкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих. Всього вилікуваних від коронавірусної хвороби зареєстровано 37 639 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 83%, по Україні 81,1%. У 6197 пацієнтів з COVID-19 із числа мешканців міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції, проводиться регулярне контрольне тестування усіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період пандемії по області 1613, літальних випадків по закладам, розташованих в місті, 860. Всього за тиждень госпіталізовано 970 пацієнтів, з них з COVID 435, 45%. Важких хворих 353 пацієнта, на кисневому підтримці ШВЛ, СІПАП 102 пацієнта. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 15 по 21 березня. Всього 54 особи. Біляївський район – 12, Лиманський район – 11, Іванівка – 1. На хвилину. Да. Олександро, от десь є, ми вашу доповідь супроводжує інформація. Да. Хто це включає, цю інформацію? Тому що ви говорите, ми вже пройшли цей етап, а там заставка ще тої інформації, яку ви надали раніше. Не ми даємо, так? Ні, ми не даємо по деталізації. По деталізації ми не даємо, ми тільки що 54 чоловіка. Вибачаюсь, продовжуйте, будь ласка. Да. Відеопольський 11, Чорноморськ 3, Подільськ 1, Теплодар 2, Любашовка 1, Ширяївський 1, Саратський 3, Ізмаїльський 1, жителі Кіровоградської області в інфекційній лікарні 1, жителі Дніпропетровської області в 10-й лікарні 1. Звіт по різним методикам діагностики COVID-19. Наступний. ІФА-тестів 57 261, з них імуноглобуліни М 36 367, позитивних результатів 2974. Імуноглобуліни G 20 894, позитивних результатів 3991. ПЛР-тестів зроблено 39 532. До пологового будинку номер 2 госпіталізують вагітних жінок з підозрою на COVID і COVID-ом. Підтверджений COVID у 13 пацієнток. 7 жительки міста Одеси, 1 жителька Саратовського району, 3 Овідіопольського, 1 Ізмаїльська і Лиманського району 1. У дитячу міську лікарню номер 3 розміщують дітей. Всього 17 дітей, 15 жителі міста Одеси, 2 жителки Овідіопольського району. Підозра у 67 дітей. При цьому слід зазначити, що по даним лабораторного центру за останні 2 тижні на 40% збільшилась кількість захворих дітей у віці від 5 до 15 років. Продовжують роботу мобільні бригади Центру невідкладної допомоги для проведення вдома тестування на COVID-19 і забору біоматеріалу. Для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які знаходяться на амбулаторному лікуванні і самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 17 005 тестувань на COVID-19. За останній тиждень 511, що перевищує показник минулого тижня майже на 40%. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. За весь період центрами проліковано 20 118 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікуються 1915 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 36 931 пацієнт. Завдяки керівництву Одеської обласної державної адміністрації вирішили питання
збільшення ліжкового фонду під COVID-19. В Одеському обласному клінічному медицинському центрі на 60 ліжок, Одеській обласній клінічній лікарні 80 ліжок, у тому числі 11 інтенсивної терапії і всі з киснезабезпеченням. Також відкриття обласного шпиталю інвалідів війни на 120 коек, збільшення ліжкового фонду в Одеській клінічній лікарні на залізничному транспорту філії Укрзалізниці на 400 ліжок і та отримання ковід-пакетів НСЗУ. ПЛР-лабораторія. Вірусологічний... Я зрозумів, це зроблено? Значить, на тому засіданні, яке відбулося у суботу, це питання було поставлено і вирішено міністром інфраструктури, що включать шпиталь інвалідів війни, а також вирішено питання, що з сьогоднішнього дня буде працювати больниця водників на 60 ліжок. Додатково. І скільки взагалі буде? 150 буде. А що стосовно, я прослухав, ЖД-больниці? По ЖД-больниці вирішується питання. Вона сказала, що це питання поставлено, воно і стоїть. Ну, це... Я буду сказати, я так розумію, це питання. Коли воно буде вирішено, ви не знаєте, Олександр? Коли ця... Тому що кисень, там я бачу, що ніякі роботи не ведуться. Забезпечення кисневим забезпеченням палат та інше. Там можна безболезненно проводити ці роботи, тому що там хворих немає, ця лікарня вільна, можна робити, було б бажання. І чому я не розумію, чому так впирається, або не хоче так давати пакет НСЗУ, железнодорожній лікарні? У них є нехватка грошей, коштів. І в связи з тим не дають фінансування. Так що нам не лікувати людей, та якщо вони що у них не що за питання? Як це у них? Що у них нема грошей, государство не гроші, щоб лікувати людей? Що я можу сказати? Не треба, щоб ми ставили ці питання, це ставили їх так адресно. Тим, хто сьогодні дано право їм очолювати міністерство, очолювати, називатися головним лікарем. У них є таке право, є обов'язки. Я так розумію. Якщо є, в тебе є такі права, так де твоє обов'язок? Йди тоді, питай десь, бери кредит якийсь там, і що залучує гроші для лікування хворих. А що у нас сьогодні, по вашим даним, 28 ліжок у нас вільних? І що це? Що ми маємо робити завтра та на цьому тижні? Зараз доповіду. Будь ласка. Проведені роботи по збільшенню кількості підключень у кардіологічному відділенні міської лікарні номер 1. 40 точок, всього 48. Відведені в експлуатацію два кріоциліндра. Це ще ми 18-19 відділення? Ви кажете зараз. 18-19 відділення йдуть роботи. На сьогоднішній день виконані в 10 палатах, це 20 точок додатково. Роботи продовжуються. І всього, скільки у нас буде, скільки з ним обезпечених? Я зараз доповім. І... Будь ласка. Спасибо. Нема за що. Очікується поставка до кінця тижня двох кріоциліндрів по 2000 літрів для міської клінічної лікарні номер 8 і інфекційної лікарні. Розпочати роботи по 5-й лікарні Троїцька 37 по збільшенню підключень на 69 точок, всього 110. Заплановано відкриття міської лікарні номер 8 23 березня на 100 ліжок з киснем. Кардіологічне відділення 10-ї лікарні на кардіологічне відділення 10-ї лікарні на... Я вибачаю, що вас постійно перебуваю. Скажіть, а от 8-ма больниця, є пакет НСЗУ? Так. Да. Да, будь ласка, я вибачаюсь, продовжую. Значить, неврологічне відділення в першій міській лікарні 50 ліжок, всі з киснем. Кардіологічне відділення 10-ї міської клінічної лікарні 40 ліжок, 32 точки з киснем. Всього очікується 190 ліжок, із них
182 з киснем. Додатково. Дякую, дякую. Інформація встановлена вакцинації. Я тільки не зрозумів, Ірина Олександрівна. Ви казали, там є кількість ліжок в кардіології 10-ї лікарні. Да. А що ми її будемо відкривати? Це новий корпус? Це нове відділення, і на зараз нема обладнання для роботи кардіологічного відділення. Немає ангіографа. І без ангіографа працювати це відділення не може, як кардіологічне, по новим требуванням. Тому ми там тимчасово розміщуємо хворих на COVID, так? Да. Там, віддільний вхід, і ліфт є, і умови всі створені для цього. І коли ми зможемо це відкрити, це відділення? Там декілька робіт не завершено. І ми розмовляли з Михайлом Ілічем, і він дасть вказівки, і я думаю, що за 2 тижні ми це зробимо. Вчора ми розмовляли. Дякую, продовжуйте. Угу. Стосовно вакцинації. Станом на 20-21 року по місту Одеси 25-2 вакциновано 1905 чоловік. З них 492 працівників закладів охорони здоров'я комунальної власності міста Одеси. 1249 працівників закладів охорони здоров'я різних форм власності та 164 громадські діяча та інших фізичних осіб. З 3.03 вакцинацію в місті проводить міська мобільна бригада 28-го центру та і 2-го центру. За підсумками роботи цей період мобільною бригадою 28-го центру проведено 1330 вакцинацій. Бригадою 2-го центру 560 вакцинацій. Це наші центри? Наші бригади. Городські центри. Так що, я тільки в місті Одесі тільки ми проводимо ці вакцинації. Наші підрозділи. Інколи визивають бригаду з Южного для вакцинації обласних закладів охорони здоров'я. Дякую, Олександр. Продовжуйте. 22.03 в межах второго етапу дорожньої карти розпочинають роботи тимчасові стаціонарні пункти щеплення в первичних центрах відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації від 19.03.21 року. І також я хочу висловити подяку медичним працівникам за важку і самоотверджену працю.